Село Гуменці, 2 година дня. Зараз тут працює слідчо-оперативна група, а близько 8 ранку саме на цьому місці сталася жахлива ДТП. Двадцять пасажирів мікроавтобуса, серед яких були й діти, їхали до обласного центру. На зустрічній смузі рухався вантажний автомобіль ДАФ, як з'ясувалось потім, із молдавською реєстрацією. За словами правоохоронців, ймовірно, саме вантажівка стала причиною аварії. Напівпричіп фури занесло на повороті, і той вдарив мікроавтобус. У результаті троє пасажирів мікроавтобуса загинули на місці події. До того ж, удар був настільки сильним, що рятувальникам довелося вирізати постраждалих за допомогою спецтехніки. Особовим складом чергового відділення проведено деблокування шляхів виходу, відключено акумуляторну батарею, виведено пострадавших та винесено тіла трьох загинувших. На місці події працювали психологи головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області, які надавали психологічну допомогу. Постраждалих в аварії вони всі жителі Кам'янець-Подільського доставили до медзакладів міста. Проте один потерпілий не доїхав до лікарні. Він помер у кареті швидкої. 11 осіб перебувають наразі у Кам'янець-Подільській міській лікарні №1. Серед них 4 підлітків – 17-літня дівчина та 3 хлопців – 17 та 15 років. Дівчинку прооперували. Вона зараз перебуває в реанімаційному відділенні. 3 хлопчики перебувають в нейрохірургічному відділенні. Стан в середній важкості. В теперішній час з цих 11 осіб 5 перебувають в важкому стані, 4 з них прооперовані. Як стало відомо, власник мікроавтобуса незаконно переобладнав транспортний засіб для перевезення пасажирів. Та й смертельний рейс був не за визначеним маршрутом. До того ж, водій працював нелегально. 13 жовтня у Кам'янець-Подільському оголосили днем жалоби за загиблими в ДТП на перевалі. Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.